Золочівський замок сьогодні – один з найбільш відвідуваних музейних комплексів України. Щороку його відвідує більше 100 000 відвідувачів. А започаткував будівництво Золочівського замку на рубежі 16-17 століть Марко Собешин. Дивом зберігся його портрет. Ми досить довгий час не знали, хто це, але після реставрації відчитали напис на цьому портреті. Марко на Собешині, Собешин, воєвода Люблінський. Це про нього казав Стефан Баторій, що волів би взяти в похід його одного, аніж цілий загін воїнів. На жаль, він не дожив до завершення будівництва замку. Його справу продовжив його син Якуб. Добудовує Золочівський замок син Марка Якуб Собеський. Саме він робить Золочівський замок своїм родовим гніздом. Вперше він одружився з княжною Маріанною Вишневецькою. Вона мало прожила, але похована у Золочеві, у збудованому Собеськими парафіяльному костелі. Сьогодні він відомий як Церква Воскресіння Господнього. Там у крипті спочиває княжна Вишневецька разом з двома малолітніми доньками. Найближчим сусідом Якуба Собеського був Іван Данилович, воєвода Руський, господар Олеського замку. Історія зберегла нам документи, коли розмежовувалися землі. Іван Данилович відомий ще й тим, що заснував містечко Сасів. Родинний герб Даниловича – Сас. Саме він дав назву містечку Сасів. І ось вдруге одружується Якуб Собеський з донькою Даниловича Теофілею. Вона була молодша від нього на цілих 18 років. Попри те, вони щасливо прожили довгі роки. В них народилося 4 дітей – 2 хлопців і 2 дівчат. Синів назвали в честь батьків – Марком і Яном, а доньок – в честь матерів – Софією і Катериною. Катерина Тинчинська – мати Якуба Собеського, і Софія Жулкевська – мати Теофілії Данилович. Так склалося історично, що на час появи на світ другого сина Яна донька гостювала у матері і батька в Олеському замку. Був серпень місяць, на дворі наближалася гроза. В цей час появилася орда під стінами Олеського замку. Софія Жулкевська-Данилович стала на захисті замку, а її донька народжувала сина. Коли новонароджене дитя поклали на стіл, мармурова стільниця тріснула надвоє. Всі злякалися, передбачали дитині якесь особливе майбутнє. Справді, народився майбутній король, визволитель Європи, рятівник християнства. Ну, а для нас він просто господар, наступний господар нашого замку. Якуб Собеський помирає 1646 року від серцевого нападу. Він занадто перейнявся тодішньою політичною ситуацією. Будучи представником козаків, він наполягав, аби дотримуватися миру і йти на поступки козакам. Його не дослухалися, він помирає від серцевого нападу у віці 57 років. Дружина овдовіла. У 1653 році мати пережила страшну трагедію. Помирає, загинув у боях її старший улюблений син Марко. Вона перевозить його тіло до родинної на той час уже Жовкви, будує там потужний комплекс монастирський отців Домінікан і там у крипті храму хоронить тіло свого сина і заповідає похоронити там і її. Сьогодні це одна з резиденцій Сокальського єпископа Української греко-католицької церкви у місті Жовкві. Вони залишили нам величезні спадки. Вона вміло управляла всіма маєтками, адже ж після смерті Жулкевських вона лишилася єдиною спадкоємицею. Це була, так би мовити, еталонна жінка. А тут, у Золочеві, вони доглядали свій маєток, турбувалися про Золочів і про околиці, і залишили нам оце диво Золочівський замок. Був дуже цікавий випадок в історії родини Собеських і Золочева. Після чергового згубного татарського нападу місто, аби відбудувати, звільнили на 14 років від податків. Сьогодні ці історичні документи можуть служити для нас таким гарним зразком. А наступними господарями цього замку вже стали їхні діти, зокрема син Ян і його дружина Марія Казиміра.